Християни східного обряду відзначають сьогодні свято Преображення Господнього. Відповідно до нового заповіту, цього дня Ісус Христос повів апостолів на гору Фавор і там преобразився. Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Свято нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. В Україні цей день здавна святкують також як другий яблуневий спас чи як свято врожаю. До цього часу закінчується жнива, дозрівають яблука і груші. У церквах святять фрукти, в першу чергу яблука. Серед трьох спасів медового, яблуневого та горіхового другий вважається найголовнішим.